даного будинку, тут є, от якщо ви звернете увагу, тут є виїзд у двір. Попитайтеся, будь ласка, дивніться. Так, попитайтеся краще, пані. Щоб ви мене знімали, я не хочу. Так. Ну, частний двір на 8 квартир, в який ми не можемо потрапити неодноразово. Не конкретно через цю машину, але неодноразово. Висипали сміття, заїжджали через бордюри, то тепер неможливо. Людина от на літак спішить, і вона не може виїхати з двору. Так інтересно. Ви мені цю пісню напоювали чи ні? Ну, подрімаємо нас, так розповідаємо.